Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу «Новий християнський». Я радий вас вітати. В нашій програмі «Я бачив Бога». Як завжди, ми запрошуємо цікавих людей. І зараз, коли ми знаходимося у Харкові, а не в Києві, тут дуже багато цікавих свідчень людей. І люди, які служать Богові, це священники. Ми останнім часом запрошували їх в програму. Я гадаю, вам це дуже сподобалось. І сьогодні у нас також дуже поважна людина, благословенна людина, людина, яка нам сьогодні 100% розкаже про свої відчуття від спілкування з Богом. Це владика Василь Тучапець, це єпископ Харківської, як вірно сказати, екзархату і голова соціального служіння Греко-католицької церкви. Владика Василь, я радий вас вітати в нашій студії. Дякую, що ви відгукнулися і прийшли. І мені, і, гадаю, нашим вірянам, на нас більшість дивиться протестантів, буде дуже цікаво почути все, що ви зможете розказати про Греко-католицьку церкву, ну, а також про ваш шлях з Богом, ну, мабуть, на протязі вже 35 років. Так, так. Чи більше? Ну, так, з 89-го року. З 89-го року. Я теж прийняв Ісуса Христа в 88-му році, тому мій шлях приблизно такий же самий, як і ваш. Владика Василь, скажіть, будь ласка, що вас сподвигнуло стати в Радянському Союзі священником, та ще й, ну, тоді вона була, я не знаю, заборонена, не заборонена, але, ну, ставлення від Радянського Союзу до греко-католицької церкви було не дуже гарне, от греко-католицької церкви. Розкажіть, будь ласка. Слава Ісусу Христу! Вітаю також всіх телеглядачів цієї програми. Дякую також за запрошення. Ну, постараюся поділитися своїми такими спогадами і переживаннями. Справді, греко-католицька церква в Радянському Союзі була переслідуваною. Єпископи, священники, монахи, монахині, вірні також були вивезені, багато було вивезених на Сибір. І... Але попри це все, церква існувала в підпіллі. Тобто священники, які повернулися з Сибіру, вони таємно служили по домах, приходили по домах вірних, і вночі, фактично, ті всі богослужіння проходили вночі при закритих вікнах, дверях, щоб ніхто не бачив, ніхто не чув. Так проходили ці богослужіння. І, відповідно, підтримували також священники віру в людей. Моє покликання, ну, в великій мірі, також треба сказати, дуже багато залежить від сім'ї, від виховання в сім'ї. Якщо сім'я є релігійною, і батьки самі живуть вірою, передають віру своїм дітям, і десь в цій вірі Господь тоді легше Богові десь промовити це своє слово, і легше також в тій релігійній такій атмосфері легше почути цей голос Божий, який кличе служити йому. Ну і десь в такій атмосфері також відбулося моє покликання. Я завдячую його також одному священникові, монахові Василянського чину, отцю Володимиру Полчинському, який в підпіллі приїжджав, зокрема, також до Яворова, до нашого дому. В нашому домі також проводив богослужіння. І десь в цій атмосфері релігійній також зродилося це моє покликання служити Богові. В якому віці ви вирішили, що будете священником? Ну, це вже якраз в 89-му році, коли я навіть раніше, ще фактично перед армією, в 86-му році вже було таке рішення. Але потім 2 роки в армії, після армії я вже повернувся і тоді пішов на цей шлях служіння. Ну, армія не вплинула на вас в іншому сенсі? Ні, ні. Я якось, ну, не було в мене якихось таких там
хитань, чи там піти, чи не піти. Ну, певно, що... Ну, я трохи знаю цю радянську армію і чечени, білоруси, росіяни, узбеки, азербайджанці, армяни, грузини, різні люди. Інтернаціонал. Да, весь інтернаціонал, да, різні люди. Дідовщина. Так. Я знаю, як відносились до віруючих людей. Ну, я служив при Балтиці, в Латвії. У нас також були фактично з різних національностей, з різних тодішніх республік радянських. Дуже багато було з Прибалтики. Все ж таки відрізнялися також, скажімо, ті прибалтійські республіки. Там все ж таки більше десь було це така свідомість своєї ідентичності, окремішності. Оце я відчув так само в розмові і взагалі в спілкуванні. Ну і в нас в Україні, Західна Україна, вона завжди була такою свідомою і ніколи не підтримувала радянську ідеологію і тим більше цю атеїстичну радянську ідеологію. Тому в мене вже десь був якийсь такий певний вироблений стрижень та проти цієї радянської ідеології. Хоча ви служили, він присягу приймали? Так, звичайно, приймав присягу, все служив так, як повинно бути було. Так. І ви повернулись з армії і... І коли я повернувся, тоді я вже більш серйозно вступив до монашого чину Святого Василя Великого, Василянський чин. Що таке монаший чин? Розкажіть, будь ласка. Я вибачаюсь, але наші глядачі, ми дуже хотіли б подробиць цій справі. В церкві є... В нашій церкві є служіння, є священники, які одружуються, які мають сім'ю і служать Богові, але є також ці, які посвячують себе, скажімо так, цілковитій посвяті Богові. Це є монаше життя, коли священник не одружується, і він посвячує себе цілковито служінню Богові. І, зокрема, також є от чин Святого Василя Великого в Українській греко-католицькій церкві, в якій я, цей священник, отець Володимир, про якого говорив, він якраз цього чину є. І я десь познайомився з ним і познайомився також з цим монашим життям. І так воно зростало, це покликання. Вибачте, а от в католицькій церкві, ну, я так вважаю, що греко-католицька церква, це ж, ну, вона як підрозділ є католицької церкви. Так, частиною католицької церкви. Частиною католицької церкви. В католицькій церкві багато таких монаших орденів? Ну, в католицькій церкві дуже багато, і в римо-католицькій церкві західного обряду в них немає одруженого священства. В них всі священники є неодружені, незалежно, чи це монахи, чи це не монахи. В них всі священники є неодружені. А в нас, так як є східна традиція, ми зберігаємо, а в східній традиції, християнські східні традиції є, що священники можуть бути одружені, так звані світські священники, і є монахи, які є неодружені. От кожен монаший орден, він відрізняється один від одного, чи там все одинакове? Тому що я ж, ну, там кажуть, от францисканський, да, потім мальтійський орден, да, є там. Ну, підкажіть мені. Так, чини, так звані, чи ордени в католицькій церкві, вони є, мають своїх засновників. Угу. І без сумніву, що вони відрізняються, говоримо про харизму чину чи ордену. Тобто у кожного засновника була своя харизма, своя харизма, так. І згідно цієї харизми вже діє цей орден. Але ж він залишити якесь вчення для цього ордена. Так, є статути, кожному ордені є статути. Стільки взагалі орденів? Ну, мені важко сказати, але дуже багато. Ну, це десятки чи це... Ні, це є, можливо, навіть сотні. Сотні. Так. І це різні монаші ордени, де куди людина себе посвячує, вона підкоряється тому уставу, який там є. Так. Які особливості вашого устава були?
Орден Василія Великого, так? Чин святого Василія Великого. Він зберігає східну традицію монашу молитви, бо першою такою основою монашого життя взагалі є молитва. Але не обмежує себе лише молитвою, але й також наступний, другий момент – це апостольство. Тобто служити також і Словом Божим, проповіддю Євангелія народові. Тобто є такі два головних основи. Тобто цей орден, він такий більш євангеліційний? Так, він є і молитва, тобто контемпляція, для розповсюдження. Молитва, і також проповідування апостольства, проповідування Слова Божого. Це як дуже знаменитий орден єзуїтів, да? Що вони пішли по всьому світу, тому зараз католики у світі їх 1 100 000 000, так? Я помиляюсь? Так, десь так. 1 100 000 000, да. А православних десь 150 мільйонів. Менше, так. Да. Чому так сталося? Тому що от у католиків були ці ордени, які присвячували себе розповсюдженню Слова Божого. Так, вони їхали в різні країни. Так, і багато також страждали за проповідь Євангелія. Мученики, які... А з вашого ордену є такі місіонери, які поїхали до якихось далеких країн? Ну, в нас все ж таки наш чин він більше є в нашій церкві, Українській греко-католицькій церкві. Тому, щоб такої місії немає, але якщо говорити про діаспору, наприклад, Америка, то також в Канаді, в Америці є в нас парафії, які приходять також на інші національності, і китайці, і інші національності, не тільки українці. Але в Україні то ми виключно... Скажіть, будь ласка, от в Україні греко-католицька церква, це не секрет, скільки має приходів? Багато? Понад 3 000. 3 000? Понад це 3 000 багато. Це дуже приходів, багато. Так. Як в Харківській області? Ну, Харківська область, в нас небагато тут є парафій. На всю Харківську область в нас є десь 10 парафій. Тобто небагато. Але тенденції є, для... Але та є прохання, ще перед війною навіть у нас також були прохання, щоб відкривати нові осередки, такі місійні. Тому ми зараз стараємось, щоб послужити в тих місцях, де ми є, тому що зараз війна є, і це нелегко є навіть бути в тих місцях, де особливо де окуповані території. Є такі місця, де ми зараз не можемо ще постійно там бути, священик тільки час від часу приїжджає, тому що обстрілюється постійно прикордонні, особливо місцевість. Тому ми поки що стараємось послужити людям в тих місцях, де ми є. Я зрозумів. Ну, таке питання, знаєте, трохи відволічемось. Зараз синод проходить католицької церкви. І 8 єпископів сказали про своє непорозуміння чи щось таке, да? З папою римським, і висловили якісь такі пропозиції, да? Там, щоб жіноче священство було і було благословіння гомосексуальних пар. Да? Власне, вони висловилися, що вони проти цього є. Вони проти цього є. Так. А інші що, за? Чи інші просто промовчали? Так, справді зараз проходить синод всієї католицької церкви, тема якого якраз є синодальний шлях, так званий, на який запрошено дуже багато є мир'ян, крім духовних осіб також мир'ян. Щоб обговорити... Ну, це такий діалог з церквою, да? Так, щоб обговорити ці такі насущні питання, запити, які є зараз в суспільстві, взагалі в світовому масштабі, щоб їх обговорити, як церква повинна дати свою відповідь також на ці запити. З різних країн також лунають різні думки, мир'ян особливо, які от про ці моменти, про які ви сказали, про жіноче священство,
про благословення так званих тих партнерських стосунків і так далі. І тому церква також має дати відповідь на це, обговорити це все і дати відповідь. Папа Франциск ще перед тим, він також, без сумніву, він стоїть на позиціях євангельських, бо ми не можемо відступити від євангельських позицій, де чітко ми бачимо, що до священства Христос вибрав апостолів, хоча було багато жінок, які йому служили. Жінка, дуже багато є можливостей жінці служити в церкві і народі. Тільки треба хотіти. Ніхто нікого не обмежує. І священство – це не є якась дискримінація. От. Це не є дискримінація. Так, Господь так встановив, і ми цю традицію продовжуємо. Але жінки служили в церкві і служать. Скільки багато святих жінок є в церкві. Скільки мучениць є, які віддали своє життя за Христа. Впливових жінок. Так, так. На протязі історії всієї церкви. Так що жінок ніхто не обмежує, і вони можуть щирим серцем, і мають всі можливості, щоб служити Богові також своїми харизмами. Щодо так званих благословень гомосексуальних, також цих зв'язків і партнерств, ну тут церква також не може відступити від євангельського, від євангельської істини. Господь створив людину чоловіком і жінкою, і сім'ю, як подружжя, він також створив як союз чоловіка і жінки. Ми не можемо Хто це змінити. Хто підняв ці питання? Ось, ми не можемо цього Хто змінити. Хто їх підняв? Хто ці люди? Ну, бачите, вони є, і вони піднімають це питання. Ось, церква на це повинна також відповісти. Без сумніву, що церква не повинна себе, так би мовити, від цих людей відгородити і сказати, що ні, ви мислите не по-церковному, не по-євангельськи, і ми з вами нічого не хочемо мати. Тобто ми повинні все ж таки також цим людям нести світло Божої правди. Ми повинні з ними спілкуватися, ми повинні з ними розмовляти. І важливо є, щоб справді було щире бажання пізнати правду і жити за правдою. І я думаю, що ці всі питання також можна врегулювати. При бажанні це все можна врегулювати. Згідно Божого задуму і Божої правди. Знаєте, я згадую це місце з Слова Божого, де написано, що якби Содом і Гомора побачили ті дива, які Ісус показав в Капернаумі, то вони всі в прасі і в пеплі розкаялись. Тобто це означає, що ну, Бог хоче спасіння різних людей. Кожної людини, так. І в тому рахунку і цих людей, які ну, дійсно зараз це не ну, ми визначаємо як гріх, прямий гріх, да? І вони цей гріх іноді пропагують, вони іноді показують, що це повинно так бути, і йдуть в церкву, щоб церкву під це якось підлаштувати. Да? І деякі, на жаль, протестантські церкви, якщо можна так сказати, вони пішли на ці всі уступки. Слава Богу, що католицька церква ще тримається. Так, ну треба триматися Євангелія і Христа. Так. Треба триматися. Так, так. Владика Василь, ну, у мене завжди таких кілька таких основних питань. От для вас Біблія – це що? Якщо можна, трохи розлого. Ну, бачите, Біблія, в світі є дуже багато книжок, дуже багато творів, цікавих, різних, але є один твір, який є не тільки продуктом, скажімо, людського розуму, людської праці, але є продуктом цієї такого, такої симфонії, я би сказав, такого співпраці Бога і людини. Бог промовляє до людини, і людина те, що Бог їй передав, вона записує.
Ось це є Біблія, Слово Боже. Тобто Господь – Боже Слово до нас, до людини. І тому, без сумніву, що це Боже Слово – це не є собі людське Слово. Це не є Слово людини. Це є Боже Слово. Тобто це є святе Слово, богонатхненне Слово. І тому це є найважливіша книга і найважливіше, що людина може прочитати, що людина може пізнати. Бо саме через Біблію Господь відкриває нам, ким Він є, хто Він є. Зрозуміло. Пізнання правдивого істинного Бога. Ну, можна так сказати, Біблія істина, да? Для... Так, без сумніву. Це є цей еталон, скажімо так, з яким ми повинні постійно себе порівнювати і своє життя, своє мислення, свій світогляд базувати справді саме на цьому слові, Божому слові. І порівнювати, чи ми правильно живемо, чи ми правильно мислимо. От дивіться, у протестантів, ну, ми не придаємо великого значення тим приміщенням, в яких ми збираємося. Тому ви дуже часто можете побачити зібрання протестантської церкви в якихось там палацах культури, в якихось там домах інших, так? І навіть коли ми будуємо храми, ми там не приділяємо цьому уваги. А от католицька церква, вона приділяє увагу приміщенню. От що для вас сам по собі храм? І от в яких ви таких, мабуть, ну, надзвичайних храмах бували, які справили на вас враження? Може, ще в молодості? Ну, я так... Храм, звичайно, він має значення. Це не випадково, хоча починалося все без храмів, храмів не було. Так. Христос проповідував. Особливо в 300-му році нашої ери, коли Константин прийняв християнство як релігію, да, там, ну, тоді ж зовсім нічого не було. Так, християни збиралися в помешканнях своїх, в домах, а як були переслідування в катакомбах взагалі під землею, ховалися в різних горах і так далі, в лісах. І тому храм, звичайно, що він має значення. Він не є найважливіший, але він значення має. Чому має значення? Бачите, традиція храму, скажімо, традиційного храму, який розписаний, який в іконах, це не є тільки твір мистецтва. Це не є тільки твір мистецтва, це не є данина культурі. Це є також проповідування Слова Божого. Ну, я з вами 100% погоджую, що в кожному місті храми католицькі, православні, вони є прикрасою міста. Це так є. Так, але це, скажімо, не першорядне завдання храму. Яка? Яке? Першорядне завдання храму – це є місце, де в особливий спосіб Господь перебуває. Так. І в особливий спосіб Господь також передає свою благодать. Про що я маю на увазі? Христос залишив нам не тільки Біблію, Слово Боже, так, але в цьому Слові Божому Він також залишив нам, свої вказівки, що ми повинні робити, щоб жити згідно з Божого Слова. І в цих промовах і вказівках нашого Спасителя Він також говорить про так звані таїнства. Про таїнства. Є таїнство хрещення в ім'я Пресвятої Троїці. І тих таїнств, скажімо, є 7 в церкві. Миропомазання, дари Святого Духа, сповідь, прощення гріхів, Євхаристія, тобто єднання з Господом, таїнственне єднання з Господом при святій таїнстві Євхаристії. Священство – це також є таїнство. Це не є собі просто забаганка, людина собі захотіла. Це є Христос вибрав апостолів і дав їм благодать бути апостолами і служити. І ця благодать передається через апостолів їхнім наступникам. Подружжя – це також є таїнство. Так. Це не є собі, з ким я собі захотів буду жити, я хочу. Ні. Чоловік з жінкою, вони приймають рішення, але Господь їх благословляє також під час цього таїнства. Тобто є ці таїнства. І ці таїнства збершуються в храмі. Тому храм є важливим.
І він на протязі історії виробилась та традиція розпису храму, скажімо, там кадіння і так далі, щоби для чого це все? Це не є тільки якісь зовнішні речі, які не мають нічого спільного з духовним. Це все виходило з того, щоби духовно вплинути на людину, благодатно. В який спосіб? Так як людина є фізично, тілесно, духовною, вона має і тіло, і душу. Так, і душу, і дух. І душу, і духа. І щоби вона перебувала в Святому Дусі, їй потрібно про це постійно і пригадувати, і пам'ятати також про це. Святий Василій каже, говорить про постійну пам'ять про Бога. От. І здається, ну як людина може постійно пам'ятати про Бога? Ну це ніби неможливо. Але це можливо є. Це є можливо. І саме храм, він допомагає людині, щоби пам'ятати про Бога. І не тільки, скажімо, розумом. Бо ми слухаємо Слово Боже, ми молимось, там богослужіння проходить. Але навіть чисто цими зовнішніми речами людина має очі, щоб вона бачила це, що вона бачить, щоб її приводило до Бога. Це, що вона нюхає кадило, ладан, щоб також її приводило до Бога. Те, що вона чує, спів гарний, це також, щоб її приводило до Бога. То торкається до ікон чи до інших речей, робить поклони також, молиться. Тобто це не є тільки якийсь твір культури, але церква вийшла та традиція, щоб людину, сформувався цей храм Божий, щоб людині допомогти пам'ятати про Бога і бути в присутності Божій. Дякую, зрозуміло. Так. Для вас церква – це що? Я вже не маю на увазі храм, я маю на увазі людей. Так, церква – це є народ Божий. Це є народ, який, люди, які повірили в Христа, які охрестилися в ім'я Пресвятої Троїці, які живуть також за Євангелієм. Це є церква, Христова церква, яку Христос заснував, за яку Він віддав своє життя і завдяки якій Він воскрес і дав вічне життя. Можна таке питання трохи провокативне, да? От звідки з'явилось оце слово «приход»? Його ніде нема, ні в Біблії, ніде нема, ні. Воно десь з'явилося, що от люди прийшли, пішли. Ну, завжди, коли Ісус промовляв, ну Він якось до учнів більше промовляв, більше от, ну, звідки воно з'явилося? І яке значення от в вашій церкві воно має? У нас говориться, ми приход не говоримо, ми не говоримо говорите. Парафія, в нас є парафія. Парафія. Так, в нас є парафія, тобто збір вірних даної місцевості, скажімо. Бо це також важливо є, щоб людина відчувалася, була в спільноті. Це спільнота фактично, громада даного місця. І навіть в церкві, скажімо, в первісних церквах цих зібрань було дуже багато. Вони, може, не були такі дуже багаточисельні. Їх було багато, і вони, щоб люди вірні могли між собою знати одне одного, допомагати один одному, підтримувати. І це є та спільнота, та громада місцева. Певно, як християнство стало вже такою, скажімо, релігією загальною, і ну, більшість чи всі майже люди були християнами, є великі церкви, великі ті парафії, так звані великі, де може бути кілька тисяч людей. І не всі там люди один одного знають. Ну, але це є також парафія, де люди приходять, разом моляться, разом прославляють Бога. Тому для нас це є парафія все ж таки, це є збір вірних. Це не є приход, що ти прийшов і пішов. Це не є приход. Ви знаєте цих людей, стараєтесь знати як священник? Ну, звичайно, так. Ми вже священник старається, щоб людей своїх парафіян знати. Так. От дива. Це якісь місця у вас визначені? Чи якісь священники визначені, які мають право творити дива там якісь? Ну, не вони творять, а приводять людей, да? Як це взагалі виглядає в греко-католицькій церкві? Ну,
ви знаєте, диво – це не є результат, скажімо, людської, чи лише людських якихось старань. Це є така взаємна результат взаємної праці. З одної сторони людина, яка приходить і просить, а з другої сторони Бога, який дає їй, який відповідає на це її прохання. І диво стається виключно з волі Божої. Виключно з волі Божої. З людської сторони важливо є, щоб людина вона мала віру, щоб вона була готова була прийняти цю Божу благодать. Я думаю, що Господь не дає благодаті тим, хто недостойний її прийняти. Людина деколи хоче прийти до храму, поставити свічку, сказати пару слів, і щоб Господь її зразу вислухав. А це, як вона живе, яке її відношення до Бога є, над цим вона не задумується. Що Господь хоче, щоб людина, вона, щоб змінила своє життя, щоб вона відреклася гріха, щоб вона позбулася зла, позбулася гріха. І тоді Господь, бачивши ці її старання, бачивши її також це бажання чистоти душі і серця, Господь дає тоді ту благодать. Так, Він дає через священників також, які людині допомагають це зробити. От десь його більше стається, десь менше. От, наприклад, я якось років 3-4 тому був у Львові і зайшов до греко-католицького храму, там одного там наш пастир, він з ним, з цим священником спілкується, і він мені показав кімнатку таку прямо в храмі, там, і каже, отут, в цій кімнаті, дуже багато людей залишили рак, залишили інші хвороби, зцілилися, і в нас це, каже, практикується дуже сильно. Це від священника залежить? Чи від місця? Від чого це залежить? Що десь чудес більше, десь менше? Так, в різний спосіб. Від священника дуже багато залежить, дуже багато. Тому що священник, якщо він справді є такий, скажімо, харизматичний, повний теж благодаті Божої, він через нього Господь тоді більше діє. Мені дуже подобається те, що ви сказали. Ось. І ще раз можете повторити? Священник повинен бути харизматичним. Так, якщо він справді є, сам перебуває в благодаті Святого Духа, тоді цей Дух Божий через нього також передається через слово, через молитву, через різні його дії. Тому священник дуже важливий є. Він може людину привести до Бога, а може людину також відвести від Бога. Відштовхнути. Так що це від священника багато залежить, але це не є, так би мовити, не все залежить від священника. Також багато залежить від людини. Але священник людину може привести до цього стану, допомогти їй осягнути справді цей стан, щоб відректися, оце, що я говорив, відректися зла, гріха, відкрити своє серце і прийняти тоді цю Божу благодать. Тому це важливо є. Певно, що в історії церкви протестантизмі це, скажімо, не практикується, але, наприклад, чудотворні ікони, чи, скажімо, мощі святих. Люди, які, мученики особливо, які віддали своє життя за Христа, через них Господь також робить дуже багато знаків і чудес. Люди, які приходять, скажімо, на їхні могили, де їхні мощі є, моляться перед ними і отримують також благодать. Це також є реальні факти, які стаються. Ну, але, знову ж таки, людина повинна вірити, і вона просить заступництва цього святого і отримує. Від Господа отримує ласку. Знаєте, мені здається, що десь от перебільшено десь в православ'ї от значення ікон, мощей. Все-таки від людини ж більше залежить, чим від цих всіх предметів, так? І десь це, ну, працює, мабуть, десь на мінус навіть православ'ю, чи ні? Ну, я вже на початку сказав про значення храму. Важливо є, щоб ми в комплексі дивились комплекс. В комплексі дивилися там. Оце важливо є, що церква чи, скажімо, досвід святих отців, він якраз
виробив ту традицію в комплексі дивитися, не якось однобоко тільки. Людина є багатогранною. Вона має дуже багато дарів від Бога. І ті всі, всі ті дари, які Господь нам дав, як навіть тіло, те, що ми маємо, ті відчуття, ті емоції, це все, що ми маємо, велике дуже багатство. І важливо є, щоб всі ті складові нашої душі, щоб вони брали участь в духовному житті. І саме людина, яка веде правильно духовне життя, вона, ікона їй не заважає, а їй допомагає. Про це те, що я говорив. Так, може бути так, що людина є такою забобонною, знаєте. Життя, то вона так. Може просто цією іконою виправдатися. Користі ніякої не буде. Вона каже, от у мене ікона, там, або у мене там, я там пішов до мощей, вклонився. І він виправдовує своє невір'я тим, що він десь до чогось матеріального доторкнувся. А далі йде і поступає несправедливо, корупцією займається, розумієте, чи ще чимось. Я нічого проти не маю, у мене був випадок, да? От жахливий. Да? Я колись був у Моршині, Львівська область. І там недалеко є Гошівський монастир. Так. Мені так захотілося на Гошівський монастир поїхати, подивитись. Я дуже люблю. Мені там бібліотека, мені подобається, ця крамниця книжкова. Ну там багато різних таких речей гарних є. І мене віз таксист. Він всю дорогу матюкався і розказував такі недобрі анекдоти. Я його трохи там... Я здивувався, коли він зайшов у цей Гошівський монастир і припав до ікони. І потім ми назад їхали, а я з донькою був. Знаєте, мені нічого не вдобно було, бо я з донькою був. Я йому кажу, ну як ти оце все зуміщуєш? Ну скажи мені. Знаєте, що дивно, він прям почав виправдовуватись. Він каже, та я сам хочу це бросити. Я сам. Знаєте, я не то, що засуджую, я побачив, що... Все одно, якщо людина причетна до якоїсь церкви, навіть якщо вона й живе не так, то в неї все одно більше шансів змінитись, ніж у тої людини, яка зовсім не воцерковлена. Так. Ну так, людина слабкає. До речі, дуже подобався мені старається. Гошівський монастир. Дуже гарна будівля і розпис такий красивий, там сітка ця з Петро з сіткою там. Ловить, так. Проповідальниця там, човен такий. Ви були там, да? Так, я був. Це також Василянський монастир. Чинно Святого Василя Великого, так, в Гошеві. Так. Цей монастир з радянського часу був закритий, там був також якийсь інтернат був свого часу в цьому монастирі. Так. Владика Василь, ви в своєму житті якесь диво пережили? Або, можливо, через вас хтось пережив диво, як через священника. Ну, ви знаєте, наша віра, це не є якесь абстрактне таке поняття, і вона дуже важливим є особистий досвід людини, духовний досвід. І без сумніву, що от те, що ви називаєте дивом, це є моменти, коли ти досвідчуєш особливого такого дотику Бога в житті. Так, і ці моменти є. Людина, яка веде духовне життя, релігійне життя, вона ці моменти переживає. Особливі такі моменти. І це є для неї таким особистим утвердженням в вірі, але і також і, ви знаєте, таким моментом, який допомагає переживати різні труднощі так само в житті. Бо і віруючі люди, вони також переживають ті труднощі. І от моменти такі, скажімо, якихось криз, проблем, оці моменти такої близькості Бога, які людина пережила, вони допомагають їй вистояти, скажімо, в Христі, в євангельській правді. Тому я думаю, що кожна віруюча людина такі моменти переживає. Я також їх переживав в різний спосіб. Владико Василь, розкажіть про щось. Це дуже цікаво. Власний досвід. З уст священника. Досвід з Богом. Ну, наприклад, я можу поділитися досвідом молитви. Молитви. Коли...
коли під час молитви, це не було в храмі, це було, скажімо так, окремо, в окремому місці, де я був і просто якось постійно повторяв слова молитви. І в певний момент я відчув якийсь внутрішній такий, отакий внутрішнє умиротворення, якесь таке, таку тиху радість, я би сказав, любов душі. Оце було таке пережиття, як результат цієї молитви, внутрішньої молитви, і ти переживаєш, що справді Господь є, Він є близько, Він є разом з тобою. От такий момент, наприклад, я можу поділитися ним, і десь оці такі глибинні моменти молитви, вони допомагають підтримувати оцей стан, внутрішній духовний стан під час молитви. Як ми молимося, ми десь собі пригадуємо, і Господь знову ті моменти подає, але є такі виключні, коли ти в особливий спосіб це переживаєш, якесь таке внутрішнє блаженство, в якому в тебе немає сумніву, що справді Господь зараз є поруч, є з тобою разом. Владико Василь, ну, скажіть кілька побажань нашим глядачам цей важкий час, коли, крім того, що у нас йде війна, багато людей загинуло. Ми на Харківщині завжди бачимо дуже багато трагедій. І нещодавно ми бачили велику трагедію в селі Грози, трагедію в самому Харкові. Цей важкий час, за що людям потрібно триматися? Є у вас якась порада для... Так, ви знаєте, людина, війна, зараз триває війна. Це є також велике горе, велике жахіття, страждання і великий гріх так само. Бо війна – це і гріх так само. Церква постійно молиться за мир. Не за війну, а за мир. І це не випадково є, бо мир – це є дар Божий, а війна – це є наслідок чи того, що людина піддається лукавому і злу. Тому в цей момент, в цей важкий, нелегкий час для всього нашого народу, дуже важливим є віра людини. Щоб людина не переживала це тільки особисто сама, сам на сам зі собою, бо це дуже важко пережити. А людина віруюча, яка вірить в Господа, вона розуміє, що все в житті залежить не тільки від неї, але залежить все від Бога. Від Бога залежить. Якщо ти віруєш в Господа, коли ти просиш в Нього, звертаєшся до Нього з вірою, Господь дає тобі. Тому я бажаю всім, щоб в цей важкий час, щоб ми не втратили віри, щоб ми не знеохотились, щоб ми не відвернулися від Бога, але щоб ми ще з більшою такою завзяттям, енергією, старанням зверталися до Нього, щоб ми зростали у вірі, а Господь нехай всіх вас охороняє, щоб кожен з вас десь досвідчував цей захист, сильний Божий захист. І нехай Господь також допоможе нам звільнити нашу землю і щоб знову мир, любов і згода запанували в нашому народі і на нашій землі. Владико Василь, дуже вам дякую. Нехай Бог благословить вас, ваші служіння. Я знаю, що ви велику соціальну роботу робити на Харківщині, в Україні, тому нехай Бог вас дуже рясно благословить, ангелів Божих вам супровід на кожен день. Дякую вам. Дякую також вам і бажаю також Божого благословення. Шановні глядачі телеканалу «Новий християнський», я гадаю, вам сподобалась наша сьогоднішня розмова. І благословіння владики Василя на життя. Нехай вас Бог береже. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Новий християнський», а також ставайте партнерами телеканалу «Новий християнський», щоб ми далі могли розповсюджувати Слово Боже. Амінь.